Знову нововведення у громадському транспорті, тепер у комунальних маршрутках. З 1 серпня цього року проїзд у комунальних автобусах міста можна буде оплатити виключно безготівково. Паперові квитки вже не продаватимуть водії. Щоб проїхатися містом, треба буде сплатити через банківський додаток або через валідатор. Таке рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Зауважимо, у Чернівцях 8 автобусних маршрутів є комунальними. Це 1А, номери 5, 6, 7, 8, 9, 15 та 29.